Війна на Сході триває не перший рік. Постійні повідомлення із зони АТО про обстріли, поранення та смерть наших воїнів потрохи перетворюються на статистику. А тому учасники АТО переконані, необхідно зводити пам'ятники людям, які захищали та захищають нашу батьківщину, як постійне нагадування про цей страшний час і про подвиги простих людей. Вони часто ціною власного життя відстоювали справедливість та незалежність нашої землі. Ми вирішили поставити пам'ятник борцям за волю України, як говориться, учасникам АТО і Небесній Сотні. Ось, на даному етапі у нас є якийсь проєкт, художник, який погодився це якби зробити в бумазі. І є людина, яка буде робити вже непосередньо сам пам'ятник. Постамент мав би виглядати так. Посередині стела з написом «Головна його ідея – подяка борцям за волю України». З обох боків цієї стели якраз ті самі борці – герої Небесної Сотні та учасник бойових дій на Сході. Хотіли просто, щоб було зрозуміло як і одним, так і другим, що не лише частувати лише тих же самих воїнів чи ветеранів, які є, а ті люди, з яких все навіть, в принципі, почалося, з Небесної Сотні. Свалявська спілка УБД на Сході почала збір коштів і необхідну суму, принаймні, щоб закупити необхідні матеріали та розпочати будівельні роботи. Знайшли. Але пам'ятник ще мала затвердити обласна художня рада. І декілька тижнів тому відповідь прийшла. Місце розташування пам'ятника погодили, а от сам пам'ятник їм не сподобався. Виходить так, що фактично має робити їхній якоби архітектор. Ще сказали, що може, в принципі, дешево. Тому що є, послухаємо, такий варіант, що в Ужгороді зараз теж хочуть встановлювати. І те, що хочуть вони встановити, може досягати суми до 3 мільйонів. А наш всього-навсього якихось наших нищенських 250 тисяч, які фактично збираємо своїми силами з народом, з якимись підприємцями. Тож, чи вдасться учасникам бойових дій спорудити пам'ятник, як планувалося до Дня захисника вітчизни, невідомо. Але аж ніяк не хотілося б, щоб воїни у мирному житті продовжували боротьбу тепер уже з бюрократією та нерозумінням чиновників.